Обліцовочною кладкою я займаюся з 98-го року. Дуже багато об'єктів і є свої принципи і підходи до цього. В Європі, я звертав увагу, там використовують доволі велику товщину шва. У нас зазвичай це 8-10 мм, рідко коли 12 може бути. І ми розкладаємо цеглу так, щоб у нас не було шматочків. Просто не було. Так, це витрачається багато на це часу, але тоді кладка виглядає більш охайно. В Європі я такого не бачив. Там простіше. Цей об'єкт не характерний тим, що немає цегли над перемичкою, там буде декоративна штукатурка, але якщо ви подивитесь на всі шматочки, котрі тут присутні, тут ніде немає підрізки. Скрізь іде пів цегли. Зверніть увагу на всі кути. Так буває не завжди, тому що коли проєктується будинок, мало хто на це звертає увагу. Цей будинок так проєктували ми також, проєктувала Галина як головний архітектор, і вона ще на етапі проєктування про це дбає. Але справа у тому, що коли приїжджає цегла, вона має інший розмір від того, котрий заявлений. І тому доводиться все одно цеглу розкладати для того, щоб отримати такий результат. І іноді на це уходить до 2 днів, якщо будинок великий. Але воно того вартує. Воно виглядає дуже охайно. Ну, подивися ще разочок. Це просто класно. Оце, до речі, приток повітря до каміну, про котрий я вам розповідаю. Це робота не просто найомної бригади, це робота нашого колективу, зрозумійте це. Тобто, да, ми також привлікаємо бригади, звєння, але оцей об'єкт – це робота якраз нашого колективу, котрий вже існує, працює разом більше 20 років, біля 25 років. Саме такі будинки ми і проєктуємо, і будуємо, індивідуальні. Вони не будуються на продаж, тому що ці будинки не дешеві. Тут продумані всі вузли, всі примикання, щоб ніде не було проблем при експлуатації. Тому так, це не на продаж. Я розумію, що більше хоче швидко, дешево і так далі, але є люди, котрим просто потрібна якість. Вони люблять якісні речі, розумієте? Вони прискіпливі, вони дуже уважні до дрібниць.